знаємо всі ми. Важко нести їм, влади тягар на собі. Вам співчуваєм, щастя бажаєм на довгі-придовгі роки. Сили, наснаги, здоров'я, відваги зичимо вам залюбки. Зі святом дозвольте вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати. Працюється легко, хай вам і живеться, а все, що в думках, хай одразу здається. Нам вчителя щирими всі вас вітає, всього вам найкращого в світі бажає. Буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете все сховати. Все в житті було гладенько, і шло, щоб все завжди рівненько. Щоб щось очі поважали, і гарні спогади лишали. Душевні, праведливі, і нас цим завоювали. До наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало. Вдячні за науку ми. Коли вийдемо зі школи, будемо справжніми людьми. І не забудемо вас ніколи. А ми вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасала, вчитись будемо краще, без двійок, таке у нас гасло. Тендітну душу ласкою зігріти, і добротою ниву засівати, безмежно щиро цілий світ любити, і дітям усього себе віддати. Хай же вистачить терпіння передати нам вміння, а за вашу працю діти щиро дарують квіти вам. Спасибі, любі вчителі, Україн до землі, рідні школи, ви всі найкращі на землі, за це ми дуже вдячні долі. Бажаєм здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом з веселістю повниться хата, родина хай буде здорова і багата, і мрій, і бажань. Знати творити, щоб серце хотілося жити і любити. Хай учні шанують, повагу дарують, а злагода й мир у житті хай панують. Від перших навчальних кроків до випуску і атестату 11 довгих років для нас ви як мама і тата. Вчителі наші, найкращі у світі, допоможуть у хвилину важку, і нехай посмішки і квіти вони зустрінуть на своєму шляху. Учителем не кожен може бути, не кожен серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити. Учитель – це наша совість, зірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людей. У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас, таких, як є, він звик і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, вчить поважати та дружити, та проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити.